Перебуваючи із робочою поїздкою на Міжгірщині, перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький оглянув хід реконструкції спортзалу місцевої школи. Після завершення ремонтних робіт це буде найбільший спорткомплекс в області. Тут буде великий спортивний зал, фоє, вбиральні, санвузли, технічні приміщення, душові кімнати, гардеробні, медичний пункт, трибуни, тренерська кімната. Будуть приміщення, де буде можливість проводити спортивні заняття малим групам, спортивні секції. Приклад міжгірського спортзалу може стати ініціативою, яку перейматимуть інші громади. Адже якісна спортивна інфраструктура – це цеглинка у формуванні фізичного здоров'я молоді. Можливість розвивати спортивні таланти, проводити на базі таких закладів серйозні змагання. Працюємо, щоб таких об'єктів у Закарпатті було більше, підкреслив Мирослав Білецький. Керівництво області разом із народним депутатом України Михайлом Лабою поспілкувалися із підрядником та оглянули майбутній спортзал Міжгірської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Розбудова об'єкта спортивної інфраструктури завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» триває.